Близько 7,5 тисяч квадратних метрів площа цього торгувального центру. Тут є 8 аварійних виходів загалом на триповерхову будівлю. Даний евакуаційний вихід обозначений знаками відповідним освітленням, але на евакуаційному виході відсутній механізм, який до затяжки дверей. Він механізм забезпечує до закривання дверей, що якщо в випадку виникнення пожежі і задимлення приміщень, двері мають бути закриті, щоб задимлення не переходило на інший поверх. Порушення, можна так, є суттєві для евакуації, при потребі евакуації. Токіо – перший торгувальний центр Ужгорода, куди прийшла комісія ДСНС Закарпаття перевірити дотримання правил пожежної безпеки. Один із найбільш навантажених ТРЦ востаннє перевіряли торік. Кажуть, порушення були, однак, незначні. Нині ми прийшли на огляд без попередження. Починаємо сьогодні з великого торговельно-розважального центру Токіо і підемо далі по торговельним центрам, закладам учбовим, дошкільним закладам. Лікарням, в цілому. Лікарням. А кому тут було? А чого в суботу, вихідний день, сказали з понеділка? Тому що у нас посвідчення перевірку з вчорашнього по п'ятницю. Ми хотіли перейти так, щоб ви не знали, що коли ми прийдемо. Нас зустрічає один із співвласників торгувального комплексу Владислав Опіарій. Ми якраз в даний момент проводимо міроприємство по вдосконаленню систем пожежної безпеки. Все добре. Це приємно, коли перевіряємо наявність цих засобів. Першим перевіряють пожежний щит. У даному пожежному щиті знаходиться також рукав, але відсутній вогнегасник. Йдемо до плану евакуації. На ньому мають бути зображені аварійні виходи, місце знаходження вогнегасників, системи сповіщення, а також інструкція, як потрібно діяти у разі пожежі. Трикутничок. Знак просторової орієнтації. Ми перебуваємо тут. Значить, куди нам треба рухатись для того, щоб евакуюватися? Нам треба рухати. На мою думку, що зрозуміло. Показані всі напрямки руху, куди евакуюватися. Я знаю, де вогнегасник. Даний вогнегасник на даний момент є справним, тому що в 2018 році було проведено технічне обслуговування в березні місяці, наступне технічне обслуговування або перезарядка вогнегасника має пройти в 2019 році, 3 місяці. Манометр також показує, що він справний, тиск в справності на зеленому рівні. Утім, ні про вогнегасник, ні бодай інструктаж, як діяти у разі пожежної небезпеки, продавці в магазинах ТРЦ не чули. Мовляв, працюємо віднедавна. Прийшла на пару днів, я не знаю. Случай пожару чи чого, що є, бувають, тут спрацьовує сигналізація, думаю, що проблем би не було. В іншому магазині цілих 2 вогнегасники, однак їхня справність сумнівна. Рятувальники не рекомендують ними користуватися. Цей вогнегасник ви, мабуть, найкраще спрячте. Покажи, чого він справний, покажи. Даний вогнегасник був виготовлений у 2003 році згідно карточки. Даний вогнегасник є вуглекислотним, і на випадок пожежі при здійсненні гасіння цього при використанні цього вогнегасника повинен бути пожежний раструб, який тут взагалі надломаний. Температура на виході патрубка до мінус 37 градусів зменшується. Якщо людина буде отако от стояти, в випадку того, що відсутній патрубок, може моментальне охолодження. Тут на єлі-єлі ми побачили ще один вогнегасник. Вказує, що він справний, але згідно правил пожежної безпеки він не пройшов технічне обслуговування і ним не бажано користуватися. Проте на весь торгувальний комплекс зрештою знайшовся один, яким можна буде скористатися. Не менш увагу привертають кінозали, розміщені на 3-му поверсі, де, власне, завжди є відвідувачі і дорослі, і малі. Навіть під час сеансу система оповіщення, тобто де знаходиться евакуаційний вихід, розміщений, власне, в головах. На вихідних у нас трошки є поток людей, на обідні трошки менше, але діти до нас люблять приходити. А також кав'ярням, працівники якої, як діяти, знають, але інструктажів не проходили. Відмовки ті ж самі. Працюю віднедавна. Про виклик пожежної охорони, перше, говорю, де пожежа,
які обставини пожежі. Якщо я їх знаю, чесно, зі мною не проводилося ніяких. Тому що я недавно, я працюю тільки 3 тижні тут. Самі ж відвідувачі зможуть назвати хіба що тільки де аварійні виходи. Є знаки, позначки, куди я можу піти, я бачу. І є запасний вихід. У зв'язку з останніми подіями, то стараємося розказувати, що треба робити. Але з власного досвіду, десь нас навчили. Там є запасний вихід, і через нього потрібно було виходити. В школі взагалі розказували, як потрібно діяти в подібних ситуаціях? Щось говорили? Ще одне незначне порушення знаходимо на першому поверсі торгувального центру. Один із можливих виходів у разі евакуації – захаращений рекламою. Я не дозволяюся, тому що якщо виникає ситуація, де обмежене освітлення і потрібна евакуація, то лише працює евакуаційне освітлення, яке не повністю освітлює приміщення. Тут на першому поверсі перевіряємо і пожежну сигналізацію. Звукова працює, а світлова – ні. Має горіти. В цілому рятувальники констатують, порушення є, однак незначні. Буде припис, як кажуть, більше в позитивну сторону, чим у негативну. Є ряд порушень по роботі автоматики, по первинним засобам пожежогасіння. Є в деяких місцях захаращення шляхів евакуації, але вони є несуттєвими, як ви бачили. Власник каже, що охоронці завжди проходять інструктажі, а сам торговельний комплекс у плані протипожежної безпеки щоразу удосконалюють. На зауваження обіцяють відреагувати уже найближчим часом. Дивимося на їхній припис. Основні зауваження були такі, що стрілочка не наклеєна, піду в епіцентр, куплю ті стрілочки чи якусь наклею, завтра буде виправлено. Серйозніше зауваження, подивимося в приписі, будемо виконувати. А вже з понеділка, 2 квітня, такі ж перевірки чекають і на інші торгові центри, розважальні та навчальні заклади.